На початку повномасштабного вторгнення українці зіткнулися з проблемою облаштування підвалів як укриттів, адже найпростішим укриттям є цокольні та підвальні приміщення. Тому від початку повітряних атак жителі будинку по вулиці Князя Чорного переховувалися у підвалі свого будинку. Коли 27-го, мені здається, лютого був удар біля стоматологічної поліклініки на вулиці нині Княжій, ми якраз знаходились в підвалі і в цьому приміщенні і відчули дуже сильний такий поштовх. Але, слава Богу, ми знаходились тут, а не в іншому місці. З кожним днем кількість тривог збільшувалася, відповідно, мешканцям будинку доводилося проводити у підвалі більшу частину дня. На той час приміщення не було облаштоване. У перші дні жителі приводили до ладу підвал підручними засобами і перебували там під час повітряних тривог. Коли ворога відігнали від міста, мешканці зайнялися повноцінним облаштуванням місця схову. На цей час ми зробили собі, перш за все, відносне освітлення. У нас воно було раніше, але резервне освітлення, три світильники купили великі, які ви бачили, ледовські. Два світильники у нас є переносні, щоб зручно ходити. Ще є два світильники одягати, можна на голову ходити, пересуватись. Два придбали. Придбали ми достатню кількість палива для того, щоб заправляти два генератори, які, до речі, нам передала у тимчасове користування, тобто на відповідальне зберігання міська рада. Є відповідний запас питної води, ми поставили рукомийник для того, щоб мити руки. Ще дали нам 10 лавок таких, по 5 лавок на кожен підвал, для того, щоб люди ще сиділи. Та не лише ОСББ займається облаштуванням укриттів. У приватизованих комірчинах підвалу самі мешканці облаштовують місця для сну на випадок довгих нічних повітряних тривог. Після вторгнення Росії в нашу країну ми сиділи в цьому підвалі і було дуже незручно. Тут у нас стелився матрас і воно було не дуже зручно, тому що тут були і каміння, і все, і було холодно. І ми з батьком вирішили, що треба щось робити з цим. Ми он набрали дерева у дідуся, і тут ось іменно у цьому підвалі ми робили у ці стележі. Зараз комірчина слугує сховищем для різних речей родини, та за необхідності воно перетвориться в зручне укриття. Винесемо все не те, що треба тут, і ось на цьому другому поверсі ми будемо спати. Там у нас є ще трохи місця, тому я думаю, що вся наша сім'я, тобто десь двоє дорослих і два пацана влізе. Самі ж мешканці будинку відчувають себе зараз набагато впевненіше, аніж на початку вторгнення військових РФ в Україну, адже мають облаштоване укриття. Завдяки співпраці міської влади ОСББ, а головне, що у нас велика кількість тут і пенсіонерів проживає, людей з обмеженими можливостями, і незважаючи на такий важкий і фінансовий час, всі приймають участь у фінансуванні проєкту покращення безпеки у військовий, та й в мирний воно пригодиться час. На даний час саме головне не просити і чекати тільки від влади і міської, і центральної, що хтось нам щось прийде, зробить, а бути більш ініціативними і шукати можливості, хто-то більш може фінансово, хто-то фізичною силою, хто-то ще якимось матеріалами. І можна облаштувати такі приміщення. Нагадаємо, у Чернігові також діє програма удосконалення мережі найпростіших укриттів на 2022-2023 роки, яка передбачає придбання для кожного укриття в багатоповерхівках генератора, лавок, біотуалетів. Протягом літа представники муніципалітету зустрічалися зі старшими будинків та головами ОСББ. Вони мали написати заяви, чого саме потребує укриття у їхньому будинку. Далі коштом міського бюджету здійснювалися закупівлі. Для найпростіших укриттів в багатоквартирних будинках придбали 770 генераторів, 637 біотуалетів та 7 тисяч лавок.